цій залі присутні багато друзів України, є свідченням її непокованого інтересу до української культури як такої та сприйняті української культури через призму європейської культурної цілісності. Більш того, коли йдеться про Богдана Ігоря Антоновича, це є ще і свідченням історичної послідовності української діаспори, оскільки саме вона повернула до культурної скарбниці України його унікальну поезію. Розуміння цієї молодої людини смислу життя і його глибина і протиречивість. Кінець усього смерть, таємний незнаний, і радісний, і сумний минає, мов примари. Вже Бог кладе мене, мов скрипку до футляра. Yes.
сцені. Anna Hager-Horvath. Die Botschaft